Друзячки, всім привіт! Поросята-обізянкини, їм уже трошки більше місяця. 8 штук, так живі, здорові. І пірат, я навіть не знаю, де він. Знаю, що пірат у нас з чорними п'ятнами. Ну, це треба конкретно піймати, роздивитися ту ножку, тоді тільки ми узнаємо, де пірат. Ну, коротше, десь так. Зараз просто відсюда 4 штук заберуть. Зараз одна сім'я приїде, дві забере, і друга сім'я двох забере. А 4 залишиться мені. Це наші знайомі. Ландраси. Ландрасів були придавлені. Скільки ще штук, навіть не знаю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, коротше, штук 10 є. Ще живі. Ну як, не ще живі, живі. Це київлянкини, 8 штук. Тоже так всі живенькі, здоровенькі. Ну, нормально. А це наша кнопа. Вірніше, Вікіна кнопа. Я її тільки кормлю, корм колотю, а так до неї ніяких відношень не маю. Я думав, Віка її буде убрати до Нового року. Ну, каже, що ні, вроді би, на наступний в Новому році вже буде убирати. Барашка. Нормально ще не перегнав із станка, треба переганяти вже у вольну клітку, або в оцю ось. Навірно, в оцю одну посадить, а другу посадить ось в оцю. Ну, ще не перегнав, треба зайнятися цим, бо на все, коротше, зараз якесь таке напряження йде, що не співається, на все время не вистачає. Оце, думаю, зараз 4 заберуть, а тих 4 в той сарай для доращування перекину, а потім їх там через недільки 2-3 сюди опять кину в якусь клітку. Тобто так. Ну, ландрасики ростуть наші. Всі вже без хвостиків покастрировані, без зубів. І так само ж київлянкини, так само. Я навіть не знаю, скільки їм. По-моєму, днів 15. Може, трошки більше. А цим? Ну, цим так само. У них там різниця в один день. Один є, він такий, заморож. Маленький, худий. Не знаю, чого він такий. Ну, є такий. А цим, якщо я не ошибаюся, місяць і 5 днів десь так. Треба глянути по записам, як хоче. Ну, коротше, ну, я знаю більше місяця, а скільки? Чи місяці, 7 днів, щось отаке. Ну, такі теж непогані. Я думаю, в усіх буде більше 10 кілограм. Во-первых, їх є небагато, 8 штук, і у обізянки жирне молоко. Ну, от дивіться, які хороші. Ну, вони всі примерно плюс-мінус одинакові. Може, різниця там є в кілограм, я думаю, не більше. Коротше, повитягувало всіх, і піратик. Може, навіть оце піратик, а ні, нога обична, і це не піратик. Значить, пірат ото третій в п'ятнах, бо я його останній раз як упіймав, то в нього нога чуть-чуть відділяється, а та, що, о, вон він, да, в нього чуть-чуть нога, та відділяється. Ну, а так бігав, скакав, все, як і всі, нормально, вижив, нормально все. Так це пірата ми, вона придавила, ми його вже відкинули, вивозить. А потім я подивив, що він шатається, ну такий, починає щось движення создавати, то я його назад під лампу і він оклигав. Ну а ландрасики теж. Ну ландрасів разнобой якийсь. В основному половина крупних, а друга половина таких мельче. Ну а там, ну які будуть, а що зробиш. Це іменно що касається
ландрасів. Ось наші київлянкини теж їдять. Їх, по-моєму, 8 штук. Да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, 8 штук. А це от той виводок, що ми оттуда перевели. І з того сараю для доращування, 8 штук, що в мене були в первій і правій клітці. От ми оттуда перевели. Це барашкини половина. А ось той поросенок маленький, ну, мілкий. Він же був взагалі маленький. На нього барашка наступила на задні ноги. В нього задні ноги якось вначалі не так сформувалися якось. Ну, а так він починає, ось їх уже трошки доганяє. Я б не сказав, що він там дуже відстає. Ну, трошки менший від усіх, ну, видно, він стоїть менший, ну, теж такий длінненький, хороший, я думаю, набере своє. Ну, а так, теж, тут нормально, тут я їм лампу вже не став, вони вже здорові. В кормушку корм насипаю, їдять нормально. Це з барашкиних їх було 15. І одного вона, по-моєму, придавила, оставалось 14 з виводка. 14, оце ж половина їх. Тут 8, а там 7, по-моєму, чи 6. Ну, щось таке. Я, коротше, взагалі, скільки зараз понавалювалось цього, що от так у мене, як у робота, прийшов, управився, насипав, поубирали, пішов. Займаюсь своїм. Потім опять так само вечором. І все. Всі дні поперепутлювані. Все поперепутувано в голові. Не знаєш, де що. Ну, воно завжди такий ажіотаж. Останній місяць року, так воно завжди. Воно все накаплюється, йде хороша реалізація. На м'ясо, на сало, і тому якби в основному робиш ударення і виділяєш время на реалізацію. Так, друзі, перевів поросяток. Ось вони, 4 штуки, що оставалося. Тут у мене 30 градусів, да, 30. Буржуйка кочегариться, ну, хорошо. Оце так все закриваю плотно, і верх, і низ. Накидую, надовго хватає. Ну, а ці всі, що вони, накормлені, ситі, віддихають наші. Наші, так сказати, откормочні варіанти. От я, друзі, стою і думаю, ось цим поросятам, по-моєму, місяць і 7, і 9 днів. Оцим чотирьом, що пооставалося мені. Піратик тут один із них, по-моєму, пірат самий менший із чорних, що з чорними п'ятнами, а то пірат самий менший. Нога в нього отлично, все хорошо. Так от дивіться, різниця виходить, оці місяць, там, ну беремо грубо, і 10 днів, і візьміть ось оці на півтора місяця старше. Тобто за півтора місяця, дивіться, як піднялися ці, ну і через півтора, приблизно, може, трошки менше ці будуть, якщо все нормально. По кашлям поросят, якраз кашляв, нічого не робив, взагалі нічого нікого не робив, кашляє один тільки в оцій клітці. Ну, думаю, подивлюсь ще на днях, подивлюсь, що буде далі. І я вам скажу по моєму наблюдінню. Оцих всіх поросят, ну, усіх 30 штук, що ми оставили двох ефок, от Машки і Барашки. Рост мене дуже, ну, якщо чесно, удивляє.
Ну от скільки в цьому? А ось в цьому. Це ці, яких ми віднімали у 25 днів. Гляньте, ці і оці. Аж не віриться, що різниця така у них. Всього-навсього там місяць хвостом. Так, вам тут натопили, так що не переживайте. Мамка вже все повинна загуляти на наступній неділі. Будемо її крити. А ви ростіть тут, піднімайтесь, потім переведу вас. Ось. От дивіться, симптоми кашля. Веселий хвостик. І, як я вам і кажу, хвостики ставте вверх. Все хороше порося, но кашляє. Соплей нема, нічого нема. Ну, пишуть мені, що про глистогон. Я їх глистогону порошком, ну, вже давненько. Надо по другий раз повторити. Я вже думаю, може, єдине, що... А, чи цей кашля, чи той вже, не пойму. Єдине, що може він не поїв цього порошка в кормі, чи мало досталось. Тобто буду ще зараз на днях глистогонить їх всіх, якщо так і буде продовжувати кашляти, ось. Оце кашляло, так. Да. Ну, обичне, нормальне, хороше порося. Не больне, апетит хороший. Ну, може бути, що треба більше про глистогон. Тобто, думаю, так. Ну і швидше же ж треба убрати тюлені, щоб ці попролазили туди в дверку. Я думаю, туди, ну, грубо говоря, недільки дві, вже будемо їх туди запускати. Тюлені доубираємо, яку там частку, і будемо убирати. Коротше, отак, друзі. Отакі в нас события сьогодні. Багато наготовили корма, намішали, надробили, то есть все, наготовились. Повністю, мабуть, на недільку днів на 10, щоб не відвлікатися на корма. І тепер будемо займатися своїм. Далі обираємо тюлені і далі займаємося реалізацією. Щоб побистрее цих перевести, бо тут все тяжелее і тяжелее стає обирати. І все чаще і чаще обираємо, тому що їх багато. Ну, і, грубо говоря, тісно їм тут, і, ну, якби, не такі удобства, як на щелях. На щелях зайшов утром, насипав, і вечором зайшов, насипав. Шлангу підсоєдинив утром до колодця, накачав води і все. Тут такого нема, тут постійно треба підчищати, підгрібати. Да, лякливенькі, жевжики. Піратик, де ти там, піратик? Короче, отак. Все, друзі, всім спасибо за внимання. Ще підкину ті дві дровини, що лежать внизу на ніч. Виключу світ та й піду вже відео монтувати. Короче, отака різниця з поросятами. Це все на откорм. Поросят в продажі нема, все на откорм. То я знайомим віддав 4 штуки по знайомству, бо я давно вже пообіцяв їм. Ну а так в продажі нема. Пока.